Я погоджуюсь з тим, що все ж таки радикалізація відбувається, але радикалізація впливає на соціальні процеси дуже так специфічно. За нашими опитуваннями, от, які закінчились вже 12 жовтня, тільки останнє було опитування, ну, відбувається радикалізація української частини населення і практично вибувають із виборів, остаточно вибувають етнічні групи. Тобто нам під час вуличних опитувань вдалося опитати десь в Ужгороді 4% угорців і 2% росіян. Просто не хочуть приймати участь в опитуваннях етнічні групи завдяки тому, що дійсно відбувається радикалізація української частини і етнічні групи намагаються бути лояльними до цієї української частини населення і більшості, скажімо так. І тому вибори достатньо в цьому плані будуть специфічними. Специфіка їх, перш за все, в тому, що якщо попередні вибори відбувалися таким чином, що харизматики тягнули за собою партійні списки. Зараз навпаки, партії тягнуть за собою не дуже відомих нам лідерів. І причому я би казав так, що на перших позиціях знаходяться ті, хто є представниками партії. І таких, у нас якби три лідера таких є, в 68-му, по одному лідеру є у нас в регіонах, але всі вони підтримуються якимись партіями. І було б неправильно казати, що підкуп, бо ті, хто підтримує не окрему персону, а партію, дуже значний. Тобто підкуп ті, хто голосують за там, або ідеологію, або політичну силу, або якісь перспективи, які він бачить за партією, я думаю, що або неможливий, або якийсь мінімальний. І таких більше 50%. Ті, хто голосують не за кандидата, а за партію. Якщо випадково на цих виборах переможе хтось із самовисуванців, то це буде диво. Як правило, ті, хто ставить на піар, недооцінюють соціологію. Ну і в даному випадку йде боротьба не між якимись там технологіями, а йде між політичними якимись гаслами, уявами і от той радикальним налаштуванням, збільшенням, до речі, дистанції між етнічними групами. Дуже серйозним за нашими останніми дослідженнями картина в суспільстві дійсно радикально змінюється, і яка може закінчитися при необережному такому поводженні влади серйозними конфліктами не тільки на сході України, але і на західній частині. Тому я думаю, що практично всі засоби масової інформації мають бути обережні, особливо обережні з тими фейковими рейтингами, яких дуже багато надруковано. Я практично там всі нібито соціології, починаючи там з львівських соціологів, які от тут давали інтерв'ю, які повністю є фейком, і закінчуючи якимись невідомими фірмами, які друкують рейтинги, ну, майже прямо протилежні тому, що отримуємо от ми на факультеті на своєму. Тобто, я думаю, що треба бути, все ж таки, старатися засобами масової інформації бути максимально обережними, тому що ситуація, от, пов'язана з радикалізацією ситуації, вона вибухонебезпечна. І будь-які неправильні рухи можуть бути спровокувати соціальні, небажані соціальні політичні вибухи.